Останні дні весни на Закарпатті по-справжньому спекотні. Температура повітря в день досягає 30 градусів. Причина теплої погоди – антициклон, який зараз панує в центральній частині Європи. За словами синоптиків, сонячні дні закарпатців радуватимуть недовго, так як вже на вихідних по всій території області очікуються опади. Вже в перший день червня синоптики прогнозують зміни погоди, пов'язані із приходом північного циклону. Він принесе із собою опади, які розпочнуться із локальних грозових дощів. А вже наступні вихідні опади матимуть інтенсивний характер та пройдуть по всій території області. На 1 червня в день вже очікуємо короткочасні грозові дощі на більшій частині території області. На суботу і неділю, це у нас 2 та 3 червня, там пройде досить активна фронтальна зона, яка буде пов'язана з улегованою північного циклону, який опуститься на територію нашої області, і по всій території області пройдуть зливові дощі. В період опадів синоптики не виключають значне посилення вітру, а в окремих випадках – навіть град. Що ж до температурних режимів, то вони не надто зміняться. Тепла повітряна маса залишатиметься на рівні 23-28 градусів вище нуля. Вони будуть супроводжуватися, звичайно, грозовою діяльністю. Під час них не виключені і шквалисті посилення вітру, звичайно, і може подекуди випадати град. Такі моменти ми не виключаємо під час таких синоптичних ситуацій. Грозова активність зменшуватиметься вже з наступного тижня, однак не відійде повністю. Як анонсують гідрометцентри, у вечірній час можливі короткочасні локальні зливи.